Вітаю, це вечірні новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задарій, і одразу до новин. Путін не бачить сенсу зустрічатися із Зеленським, бо Україна під зовнішнім управлінням. Не може бути такого, це взагалі. Ось що він сказав. Ну що, зустрічатися з Зеленським, якщо він віддав свою країну під повне зовнішнє управління? Ключові питання життєдіяльності України вирішуються не в Києві, а у Вашингтоні, частково в Берліні та Парижі. Ну і про що розмовляти? Проте я не відмовляюся від зустрічей такого роду. Треба тільки зрозуміти, про що говорити. Я вам скажу, ми можемо з ним тільки говорити про те, щоб московити вивели свої війська з окупованого Криму та окупованого Донбасу. Також російський диктатор казав, що знову повторював цю пропагандистську мантру, що ми начебто українці і росіяни – це один народ, що так не є і ніколи не було. Також він вважає, що український народ – це дружній народ, а от українське керівництво не дружнє до Московії. Далі пішла відповідь міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він відповідав на всі ці його випади. У Твіттері, коли Путін заводить стару пісню про зовнішнє управління, це означає лише одне. Він мріє, щоб питання України вирішувалося у Москві. Позиція президента Зеленського і воля українського народу чітка. Це наша країна і ніхто не буде вирішувати нашу долю, крім нас самих, сказав Дмитро Кулеба. Ну, а на слова Путіна про єдиний там якийсь народ, на його думку, Кулеба відповів наступне. Українці та росіяни – два різних народи. Ми могли би жити у дусі добросусідства, але у 2014 році Російська Федерація напала на Україну. Вбила тисячі людей і відхопила шматок території. Повну відповідальність за провалля між українцями та росіянами несе Владимир Путін, який розв'язав агресію проти України. Тобто напав на Україну. Йдемо далі. Завтра скасовується мораторій на ринок землі. Про це сьогодні на засіданні уряду розповідав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Пропоную послухати пряму мову. Завтра стартує одна з найважливіших та найбільш очікуваних реформ за всю історію незалежної України. Українці стануть справжніми господарями своєї землі, адже зможуть не просто з нею володіти, але й вільно розпоряджатися. Це те, що закріплено в Конституції, але фактично було неможливим у попередні роки через дію мораторію. Немає жодної успішної країни, де діяв би мораторій на запровадження цивілізованого ринку землі. Відзавтра його не буде і в Україні. Запровадження земельної реформи містить низку рішень та заходів, які встановлюють прозорі і зрозумілі правила гри для всіх учасників ринку, але найголовніше для її власників, громадян України та українських громад. Землевласники зможуть вільно розпоряджатися своїм майном, як це зазвичай відбувається з квартирою або машиною. Земля стане активом, а не тягарем. Ну і завтра ми постараємось зробити етер на цю тему в денному UMN. Залучимо експертів і поговоримо про ринок землі детальніше, сподіваюсь, тому що важко на сьогодні нам знайти компетентних експертів, не заангажованих, звичайно, але ми будемо, звичайно, старатися для вас. Йдемо далі. Apple відкрила офіційне представництво в Україні. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров у своєму телеграмі. І він каже наступне. Тепер компанія буде безпосередньо ввозити техніку в Україні та контролювати магазини офіційних дилерів. Це важлива новина. Відкриття офісу Apple посилить наш імідж та міжнародній арені і в перспективі буде сприяти залученню нових інвестицій. Також вчора стала доступною підтримка для користувачів українською мовою. Вже більше року наша команда спілкується як з європейським, так і з американським офісом компанії. Разом плануємо запускати нові послуги Apple для українських користувачів, сказав Михайло Федоров. Тут він каже про доступну підтримку користувачів українською мовою, хоча сам цей пост у своєму телеграм-каналі він писав російською, як він веде російською свій власний телеграм.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.